22 лютого на Закарпатті відбувся масштабний форум «Закарпаття-центр Європи. Шлях розвитку і реалізація потенціалу». Майже 200 учасників, серед яких – представники органів місцевого самоврядування, міністерства, нардепи та й гості з Європейського Союзу. Головною темою заходу стала реформа децентралізації. Як насправді живе вся Україна в процесі реформи, в процесі децентралізації, як розвиваються території, не тільки сам процес об'єднання, а потім після об'єднання, які залучені кошти. Сьогодні близько 10 голів об'єднаних територіальних громад України прийде, поділяться досвідом. Ми маємо певну надію, що це дасть відповідно певний роздуми для тих голів, які зараз в процесі об'єднання або які думають на цю доріжку вступити. А це вже зустрічі з журналістами місяць по тому. Спікери, а це представники Центру розвитку місцевого самоврядування, відділення Асоціації міст України та Всеукраїнської асоціації сільських та селищних рад, зазначають, упродовж цього періоду реформа в області не зрушила з місця. За останні 3 роки децентралізація в Україні дійшла позначки у 705 об'єднаних територіальних громад. Невдовзі ця цифра поповниться, адже в кінці квітня ЦВК призначить вибори ще у 40 громадах. Що ж стосується Закарпаття, то область за ці роки спромоглася утворити тільки 6 ОТГ. Як розповідає керівник Центру розвитку місцевого самоврядування, це найменша кількість серед інших областей України. Вибори найближчим часом відбудуться 29 квітня. На цих виборах буде 40 об'єднаних територіальних громад. Закарпаття не буде в квітні 29-го, не буде проведено ні в одній об'єднаній територіальній громаді, не дивлячись на те, що в нас в обласній державній адміністрації вже за різними термінами давності, саме останнє, яка подала, це Великоберезнянська селищна рада, вже є листування, вже історія листування між ними і обласною державною адміністрацією. Крім того, що найзахідніша область опинилася на останньому місці із кількості створених об'єднаних громад, Закарпаття залишається єдиним регіоном, де до сьогоднішнього дня не прийнято перспективний план створення спроможних територіальних громад. Його не було розглянуто і на останній сесії обласної ради, яка відбулась 29 березня. Через це громади не можуть приєднуватись до вже існуючих територіальних громад, втрачають можливості покращити якості надання адмінпослуг згідно із програмою «Юліт з Європою». Фактично, перспективний план формування територій спроможних громад записаний і в законі, і дещо і в методиці, яка супроводжує цей закон. І це він готується в обласній державній адміністрації, яка цим самим виражає своє бачення того, який бачення державної влади, представництва державної влади на цій території, якою би мала бути мережа об'єднаних територіальних громад, якщо б вона покрила всю територію області. І хоч перспективний план не було внесено в порядок денний, на обласній сесії таки не обійшлося без обговорення реформи. Зокрема, обласні депутати хотіли почути, у чому річ, чому процес гальмується. Голова облдержадміністрації позиції не змінює. На 4-х знову 15, на 6-х знову 15. Ну, кого це дурять? Значить, і тут же кричать, що область не доотримує. З такою позицією голови адміністрації не погоджуються експерти, які пояснюють це малою кількістю створених громад. Саме це й призводить до найбільших фінансових втрат через гальмування децентралізації. Так, у 2016 році уряд виділив державної субвенції на розвиток інфраструктури об'єднаних громад 1 мільярд гривень, із яких Закарпаття отримало тільки 15 мільйонів. До прикладу, Хмельницька область, в якої на цей час було створено 22 ОТГ, отримала 260 мільйонів гривень. Минулого року для Закарпаття сума склала ті ж самі 15 мільйонів гривень. На цей рік Кабміном буде виділено вже 1 мільярд 900 мільйонів. Із яких область отримає тільки 16 мільйонів. Цифри тут кажуть самі за себе, зазначають фахівці. Якщо піде, наприклад, Холмовська, якщо піде Березнянська, то повірте, всі зрозуміють в Закарпатській області, що рух пішов, що пішло потепління. Тому що зараз, ну, наприклад, завідуючий клубу в будь-якому селі, ДНЗ, дитячих навчальних закладів, завшколи, кухар, і тот знає, що таке децентралізація. Всі вже зрозуміли, що це певні запропоновані державою нові моделі управління державою. І ця нова модель управління державою, вона не може бути розкроєна і не спрацьовувати оці механізми. Хоч варто додати, що й закарпатські громад є не менш успішними, ніж в інших регіонах. Так, до прикладу, Тячівська потрапила у список кращих в Україні. Та поки одні успішно використовують субвенцію на розвиток інфраструктури чи освіти, інші втрачають. Якби було у нас більше громад, звісно, ми б там отримували 150-200 мільйонів гривень і змогли б за ці кошти покращити інфраструктуру.
Виправити ситуацію на загальноукраїнському рівні намагаються народні депутати Закарпаття в парламенті. Так, Василь Печовка, Валерій Лунченко та Роберт Горват офіційно звернулися до президента України, прем'єр-міністра та керівників краю з проханням забезпечити єдність державної політики щодо формування територіальних громад.